2 квітня 2020 року набрав чинності закон, одним з основних положень якого є підтримка роботодавців і працівників сфери малого та середнього підприємництва, які скоротили чи припинили діяльність в умовах протидії коронавірусній хворобі COVID-19. Відповідно, право на допомогу по частковому безробіттю отримали застраховані особи, з якими роботодавцем оформлено трудові відносини. Варто звернутися до центру зайнятості за місцем реєстрації як платника єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування для подання документів. Це можна зробити впродовж 30 днів з моменту зупинки чи скорочення діяльності. Упродовж 3 робочих днів центр зайнятості має ухвалити рішення щодо надання допомоги.